запевнити, ми ніде не йдемо. Ми тут, і ми далі продовжуємо нашу роботу, чи це всередині будинку, чи біля будинку, чи в якомусь іншому будинку. Будемо далі працювати. Ніщо не зупинить зміни, час яких настав. Найкращі! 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 Писати книжку, бо я думаю, що це, що відбулося за останні 3 роки в Україні, 5 років в Україні, дуже цікаво, не лише в Україні, а по цілому світу. В нас є багато ідей, як ми можемо далі працювати. В Україні немає таких аналітичних центрів щодо охорони здоров'я або громадського здоров'я, щоб надавати поради, політику, аналіз. Все це, що відбувається в цій сфері, то будемо працювати над тим, щоб це, що зараз не існує в Україні, могло існувати.